Чимало часу мешканці приватного сектора на вулиці Єсеніна, що на мікрорайоні Ювілейний, жили без центрального каналізаційної системи. Постійні побутові незручності та сморід змушували рівнян не жити, а існувати. У відчаї люди звернулись до міської влади. Чим все закінчилось, розповість Іванна Пристайович. У 60-х роках минулого століття пані Галина отримала ділянку для будівництва в польовій місцевості на межі Рівного. Велика віддаленість від міських комунальних систем змушувала відкладати вирішення проблеми водовідведення на невизначений термін. Та з поступовим розростанням міста будинки по вулиці Єсеніна опинилися в оточенні всіх міських зручностей. Проте без міської каналізації. Тут її не було, цієї каналізації. Були в нас септики. І це дуже була велика незручність. Коли я сюди поселилася, для мене це взагалі була катастрофа, бо я привикла колись умивальники, і каналізація загальна була в будинках великих. А тут я дуже довго, і з часом ці септики почали вже забиватися, і вже взагалі визиваємо бочку викачувати, це дуже великі кошти треба було платити. Десятки років брудна вода зливалася в септики. Під впливом руйнівної сили почали з'являтися тріщини по будинках, а токсини потрапляли в ґрунт. Тому мешканці вирішили звернутися до міської влади. Я в 11-му році, 9-му місяці звернулася. У 12-му році ми вже тут нарешті оприділилися з грошима, хто скільки і як буде платити. І договір з капітальним будівництвом заключили. І десь вже можна казати, що у 12-му році, так от під зиму, вже почали, оце тут трошечки нам прокопали і зробили кусочок. А потім зима ж вже все, і вже на другий рік, в 13-му році, вже нам, можна казати, закінчили це будівництво. Очільник міста Володимир Хомко відреагував на звернення, і згідно з його розпорядженням, подальшою роботою зайнялося вже управління капітального будівництва. Дане будівництво розпочалося в 2013 році, на протязі 13-го основна частина робіт була зроблена, і 14-й вже воно підійшло до завершення. Звернення були до міського голови, і міський голова відповідно розподіляє. На будівництво було затрачено 500 тисяч гривень, з них 140 тисяч – це людські кошти. Це на співфінансуванні будувалася дана мережа. Жителі вулиці Єсеніна залишилися задоволеними роботою міських комунальників. Коли мешканців опускалися руки, розповідає пан Віталій, вони йшли до очільника Рівного, і він жодного разу не відмовив. І ось коли ми звернулися до нього з цим проханням, то він нам сказав, поговоріть з людьми ми, і якщо люди згодяться з нашими умовами, то поки я є, я вам допоможу. Ви знаєте, зараз пройшов час, вже є ця каналізація, ця артерія, яка відводить використану воду. І на цей момент приємно згадувати, що людина дала слово і вона його стримала. Не секрет, що в переважній більшості до дій міської влади мешканці ставляться досить критично. Однак, схоже, бувають і приємні винятки. Сьогодні без награної щирості жителі вулиці Єсеніна дякують за розуміння як керманичу міста, так і депутату зі свого округу Василю Харковцю та директору підприємства «Рівне облводоканал» Андрію Караушу. Івана Пристайович, Віталій Гудилко, Вадим Дроздюк. Випуск новин.